У складі антигітлерівської коаліції воювало 53 країни. І на усіх фронтах українці мужньо боролися проти фашизму. Канадець з української родини Петро Дмитрук добровольцем був відправлений до Англії, де став стрільцем бомбардувальника «Ланкастер». В 43-му році його літак збивають у небі над Францією. Бійці опору запропонували вивезти Петра з окупованої території, але він залишився і боровся проти фашизму разом з французькими побратимами. Вони називали його П'єр Канадець. Під час виконання одного з завдань на вузловій станції він був поранений та потрапив у полон. Але зламати його фашистам не вдалося. Петро Дмитрук не став зрадником. Він став героєм. Після війни у французькому містечку Лемар-де-Вер з'явилася вулиця П'єра Канадця. Петру Дмитруку присуджена висока нагорода Канади – медаль будівничі нації. Пам'ятаємо, перемагаємо!